Колишній бранець Кремля Олег Сенцов нагадав американському конгресу про зобов'язання гарантувати Україні безпеку, яку США взяли на себе ще у 90-х. Йдеться про Будапештський меморандум. Україна в обмін на відмову від ядерної зброї отримала гарантії безпеки. Крім Штатів, їй пообіцяли гарантувати Британія та Росія. Про це Сенцов говорив напередодні на засіданні Гельсінської комісії в Конгресі США. Він висловив сподівання, що Америка ніколи не порушить свого слова і захищатиме нас від агресора, допоки наші території не повернуть.